На водоймах України триває нерест риби. Починаючи з березня, впродовж 3 місяців вона виходить із глибини на мілководдя для відкладання ікри. Піднімається у верхів'я річок на залиті водою заплавні луки. Від того, наскільки успішно пройде нерест, залежить зариблення водойм. Допомогти природному процесу відтворення потомства покликана людина. Тому щорічно в цей період держава встановлює заборону на промислове та обмежує любительське рибальство. Однак є чимало прихильників легкої здобичі, які нехтують законами і в період заборони займаються браконьєрством. Інспектори Чернігівдержрибоохорони, які відповідають за Прилуцький район, майже щодня складають протоколи на правопорушників. Вони передбачають адміністративну, а то й кримінальну відповідальність. Проте від цього лави охочих переступити закон і поласувати рибкою, яка в цей період немов сама йде в руки, не рідшають. У цьому переконалась і знімальна група подій, взявши участь у рибоохоронному рейді разом з інспекторами рибнагляду. В день 2 травня на човні ми інспектували річку Удай в районі селища Варви, сіл Журавки та Полонок. Досвідчене око інспектора вмить визначало ймовірне, найвигідніше з точки зору браконьєра рибне місце. Помічало ретельно прихований човен, сітку та місце розташування ятера. Мисливців на рибу ми не виявили, та й не сподівалися, адже, як говорять рибоохоронці, справжні професіонали цієї справи навідуються до влаштованих пасток рано вранці або під покровом ночі. А ось від кількості заборонених знарядь лову очі розбігалися, і якщо біля Журавки та Варви виявити розміщені під водою сітки було вкрай важко, то в Полонках їх навіть не намагалися приховати. Були з'яти такі, як сітки зяберні і сітки порожеві, і ще були з'яти жаки. Такого бардака, як в селі Полонок, ми ще не бачили. За 3 години роботи на невеличкій ділянці річки Удай, поблизу села Полонки, наша рибоохоронна група вилучила 11 сіток та 12 ятерів. Із жаків були вилучені такі види риб, як клін, в сітках була плотва і карась. Вся риба була відпущена в воду для дальнішого росту і розмноження. Та все ж без порушників не обійшлось. Рибоохоронна група помітила 2 людей, які пересувались на човнах річкою. Риби та заборонених знарядь лову в них не виявили. Тому, оголосивши усне попередження, відпустили, нагадавши, що в період нересту пересування водоймами на будь-яких плавзасобах заборонене. Виявляється, цього порушники не знали. А як відомо, незнання не звільняє від відповідальності. І таких, хто не знає або не хоче знати, дуже багато, стверджують інспектори. Лише за останні 2 тижні інспектори в Прилуцькому районі склали 11 протоколів про адміністративні правопорушення. Були вилучені заборонені знаряддя лову та риба. Піймались на гарячому і люди, які займались незаконним скуповуванням риби без наявних документів, які б засвідчували її правомірне придбання. Порушників багато, але інспектори працюють не самі. Часто на допомогу рибоохоронцям приходять рибалки-любителі, так звані громадські інспектори. Разом з державними інспекторами вони стоять на захисті водних територій. Приїжджають же люди із Чернігова, їм треба допомогти плавсредство дати, мотор дати, проїхати з ними, показати, де можуть бути, де не можуть бути. Ми ж ці края краще знаємо. Олександр Судакін вже близько 4 років співпрацює з Чернігівдержрибоохороною, але від побаченого беззаконня цього дня вражений. Поснімали сітки із 20 міліметрів. Це забирається риба весом в 15-20 грам. Не представляю, зачем це делають. Мені хочеться, щоб любий чоловік мог в любе время прийти, не во время запрета, стати на удочку, покидати спінінг і половити рибу. Олександр Судакін не один такий громадський інспектор. Їх чимало. І кожен намагається внести свій вклад у збереження рибного світу Прилуцького краю. А Чернігівдержрибоохорона просить прилучан та жителів прилеглих сіл повідомляти про всі відомі факти браконьєрства чи забруднення водойм, на які обіцяє реагувати належним чином.